Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Ларис Романів. Ключі від 4 легкових автомобілів марки «Сенс» сьогодні отримали люди з особливими потребами. Поки не прийнято бюджет області, у медичній галузі неможливо повністю профінансувати видатки на зарплати, енергоносії, харчування у лікарнях, медикаменти. Абітурієнтів Тернопільщини обманюють під час онлайн-реєстрації на ЗНО, оскільки в інтернеті з'явилися сайти, які за певну плату пропонують завантажити програму для реєстрації. Педагоги радять абітурієнтам користуватися офіційними джерелами. Прем'єр-міністр Микола Азаров доручив Міністерству охорони здоров'я перевірити готовність закладів охорони здоров'я до епідемії грипу. Про це він заявив, відкриваючи засідання Кабінету міністрів. Медики попереджають, що на нашу державу насувається епідемія грипу. Захворювання зафіксовані у сусідніх Чехії і Польщі. Нічого дивного у сезоні епідемії немає. Питання в тому, щоб країна 100% була до неї готова, зазначив глава уряду. І до новин краю. Сьогодні відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства і дитинства. Під час засідання лікарі обговорили, на що найбільше необхідно коштів. Детальніше у сюжеті Ірини Трилюк. Перший заступник начальника головного фінансового управління Тернопільської облдержадміністрації Степан Скибеляк наголосив, поки не прийняли бюджет, у медичній галузі неможливо повністю фінансувати видатки на зарплати, енергоносії, харчування у лікарнях та медикаменти. Екстрена медична допомога потребується 55,3 мільйона гривень. Коли ми давали контроль на Міністерство фінансів України 14 серпня минулого року, значить, видатки на заробітну плату з нарахуваннями складали 59 мільйонів гривень. Ми при розгляді показників обласного бюджету запропонували додатково 4 мільйони гривень спрямувати на екстрену медичну допомогу за рахунок нерозподіленого ресурсу, який складав 31 мільйон, якраз на заробітну плату із нарахуваннями на неї. По екстреній допомозі, значить, давайте ми сьогодні не будемо великий акцент робити на екстрену медичну допомогу, тому що я прошу депутатів підтримати нашу пропозицію, щоб прийняти рішення про створення центру, щоб ми зайнялись процесами передачі майнового комплексу з районів, і у нас вислідкується, тому що в нас йде розподіл екстреної медичної допомоги на екстрену і невідкладну допомогу. І частина підрозділів залишиться на рівні районів. І ця цифра буде уточнятися, в тому числі і по фонду оплати праці. Тому сьогодні казати про те, що там немає фонду оплати праці, це зарано, як на моє переконання. Михайло Буртняк зауважив, що в держбюджеті загалом закладено достатньо коштів для функціонування медичної сфери в області. Ми заклали 100% фонд оплати праці з оздоровчими. Ми заклали 100% згідно діючих сьогодні коефіцієнтів перерахунку, значить, по енергоносіях. Газ, вода, тепло. Тобто ми вважаємо, що ми будемо протягом року, обласні наші установи по цих напрямках будуть забезпечені. 321 тисячу гривень виділено для програми «Онкологія» на Тернопіллі, 35 тисяч – на імунопрофілактику. Збільшено на 946 тисяч субвенцію на програму з цукрового діабету. Фінансування по статті харчування нас задовільняє. Проте, по наших розрахунках, якщо, скажімо, там калорійність їжі повинна складати в добу там до 2000 калорій, ми 500 калорій не зможемо добавити за рахунок високоякісних видів харчування, м'яса і так далі. Тобто ми даємо, але в обмеженій кількості. Тобто харчування буде, воно буде задовільним, але не буде відповідати певним стандартам. Що стосується забезпечення медикаментами, без сумніву, то для всіх лікувальних закладів обласний бюджет цього витягнути не може. Дякуючи субвенціям, які йдуть з державного бюджету, програми і так далі, вони будуть задовільнятися. Лікарі зазначають,
Проблема може виникнути і з фінансуванням гемодіалізного лікування, особливо у четвертому кварталі 2013 року. Також представники лікарень Тернопільщини розповіли про потреби у їхніх закладах. Ці зауваження депутати обласної ради візьмуть до уваги при затвердженні обласного бюджету. Заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Юрій Желіховський вручив ключі від 4 легкових автомобілів «Сенс» особам з особливими фізичними потребами. Заступник голови привітав присутніх цією радісною подією і зазначив, що найближчим часом буде вручено ще 6 таких авто. Соціальні ініціативи президента, які будуть продовжені в цьому році, а відтак і робота обласної державної адміністрації під головуванням Валентина Антоновича Хопліна, буде у нас в першу чергу будуть ці питання соціального захисту, забезпечення малозабезпечених людей, ті, які потребують з особливими потребами, будуть в першу чергу в наших програмах і всієї діяльності обласної державної адміністрації в цьому 13-му році. У 2012 році 28 інвалідів вже отримали такі авто. Зараз на Тернопільщині проживає понад 54 тисячі інвалідів. Ключі від автівок будуть вручати і надалі. Довго чекала автомобіля? Ви знаєте, дуже довго. А хто їздитиме на ньому? Звичайно, мама. Які плани? Куди перше поїдете? Ну, звичайно, перша очередь до друзів. На природу поїдемо. О, навіть на рибалку з собою візьму. А чому? Хай вона помилується природою, а не тільки сидить в чотирьох стінах. Власниками «Сенсів» стали жителі міста, інвалід війни першої групи Іван Юрченко та інвалід першої групи Ганна Купчак. Житель села Ридомель Кременецького району, інвалід війни першої групи Михайло Левандовський. Та жителька Жукова Бережанського району, інвалід з дитинства першої групи Руслана Стефанишин. Особовому складу управління боротьби з організованою злочинністю у МВС України Тернопільській області представлено нового керівника. Ним став полковник міліції Анатолій Лупійчук. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю у МВС України Тернопільській області. Особовому складу управління боротьби з організованою злочинністю управління МВС України в Тернопільській області було представлено нового керівника. Ним став полковник міліції Анатолій Михайлович Лупійчук. Для офіційної зустрічі на Тернопільщину прибув начальник головного управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України, полковник міліції Станіслав Рогозін. Він зачитав наказ міністра внутрішніх справ України Анатолія Захарченка про призначення Анатолія Лупійчука керівником обласного УБОЗу. А також висловив сподівання, що з приходом досвідченого оперативника підрозділ ефективніше викриватиме факти корупції та протистоятиме організованій злочинності. Вважаю, що колектив Тернопільської області УБОЗу боєздатний. Завдання, які ставить перед нами керівництво держави та міністр, це ліквідація бандитських угрупувань, злочинних організацій, які приводять до соціальної напруги в регіоні. Це перше. По-друге, це захист бюджету. Анатолій Михайлович Лупійчук – не нова постать у міліцейських лавах Тернопільщини. Тривалий час він працював та очолював управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю управління МВС України в Тернопільській області. Народився Анатолій Михайлович 20 травня 1961 року у місті Тернополі. Закінчив Тернопільський фінансово-економічний інститут. За фахом – економіст-правознавець. В органах внутрішніх справ з 1986 року. З 21 січня змінюються тарифи на послуги міжміського і міжнародного телефонного зв'язку при отриманні цих послуг на попередні замовлення і на дзвінки мережею мобільних операторів України. Подробиці у сюжеті Ірини Демчук. Більше ніж на 70% підвищений тариф на дзвінки з фіксованої мережі компанії на мережу мобільного зв'язку дочірньої компанії «Укртелекому» – товариство з обмеженою відповідальністю «Тримоб» – з 25 копійок за хвилину до 43 з ПДВ. Водночас знизиться тариф на міжміські дзвінки на фіксованій мережі з фіксованого на фіксовані телефони – в робочі дні з 48 копійок за хвилину до 43. Змінюються тільки тарифи на міжміські розмови по Україні. Тобто в межах області, в межах України. Раніше була така градація, що в робочі дні тарифи був 48 копійок за хвилину, а в вихідні святкові 43 копійки. Зараз, 21 січня, буде 43 копійки в будь-який час. Чи святкові, чи робочі,
Це в межах області, в межах України. По СНГ зарубіжжя тарифи не міняються. І міняються тарифи ще на оператору 3МОП, мобільного зв'язку 3МОП. Значить, там було були дзвінки з стаціонарних телефонів на цього оператора. Код 091 було 25 копійок хвилина. З 21 січня буде 43 копійки. Тарифи на дзвінки з мережі фіксованого зв'язку Укртелекому на мережі операторів мобільного зв'язку залишаться незмінними – 1 гривня 20 копійок, за винятком мережі Golden Telecom, де тариф знизиться до гривні 8 копійок. Крім того, збільшиться тариф на дзвінки з телекомунікаційної мережі фіксованого телефонного зв'язку іншого оператора телекомунікацій при наданні послуги через міжнародну станцію Укртелекому на мережі операторів мобільного зв'язку. Наближається час, в який люди просто будуть поступово відключатися від стаціонарних телефонів у зв'язку з тим, що кожен має в наявності мобільний, і даний просто цей зв'язок, мені здається, він і практичніший, і ним виходить дешевше користуватися. Саме цей зв'язок ми і вибираємо, в принципі, на сьогоднішній день. Стаціонарним телефоном не користувався, користуватись нібито не збираюся. Мобільним зв'язком? Так. Його подорожчання мене, звісно, засмучує, оскільки це неприємно. Ще міняються тарифи на послуги міжміського міжнародного телефонного зв'язку за попереднім замовленням, тобто через телефоніста. З чим це пов'язано? Що ця послуга майже зараз не актуальна. Рахуйте, бо всі вдома мають телефони, всі самі вміють набирати. А це рахуйте, у нас зробили такий аналіз за 2012 рік. У нас таких послуг дали біля 5000 кількості. Ну там не знаю, тисяч, напевно, 4 ми заробили грошей на ці послуги. Тобто вона вона вже не втрачає свою актуальність. І з чим це пов'язано з тим, що зараз йде автоматизація наших телефонних станцій. Також більше ніж у 6 разів підвищиться тариф на додаткові послуги міжміського телефонного зв'язку на попереднє замовлення. До 9 гривень збільшиться тариф на довідку про номер телефону іншому населеному пункті. Абітурієнтів Тернопільщини обманюють під час онлайн-реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Освітяни звертають увагу майбутніх учасників на випадки шахрайства, пов'язані з процесом реєстрації на тестування, оскільки в інтернеті з'явилися сайти, які за певну плату пропонують завантажити програму для реєстрації. Педагоги радять абітурієнтам користуватися офіційними джерелами. Це те, що ми надіслали у всі загальноосвітні навчальні заклади області диски з програмою реєстрації. Можна цей диск включити, завантажити програму і реєструвати всіх учнів 11 класу. Інший спосіб реєстрації безпосередньо вдома. Можна завантажити з сайту або Українського центру оцінювання якості освіти, або його регіонального підрозділу, зокрема Івано-Франківського центру програму реєстрації і безпосередньо вдома зробити всі оці моменти щодо реєстрації. Ще один спосіб. Можна звернутися до пункту реєстрації, що на базі Тернопільського національного технічного університету. Вони працюють щоденно з 9 до 17 години. І зайшовши туди, можна пройти реєстрацію. Люди пройшли відповідне навчання і люди знають, як цю операцію здійснити. Щодо того, що була така інформація, що за реєстрацію потрібно ще й платити гроші, то це не правда, оскільки реєстрація безкоштовна, тільки доставка листа, рекомендованого листа з пошти, скажімо, за місцем проживання до відділення зв'язку у регіональному центрі, вартує якихось там 5, 6 або 7 гривень. Юрій Шайнюк звертає увагу абітурієнтів і громадськості на те, що користування програмою створення заяви реєстраційної картки є безоплатним, а інформація про платні послуги в інтернеті поширюється неспроста. Хтось та й попадеться, проплатить 5-10 гривень, а таких, якщо в Україні назбирається, скажімо, десятки, сотні, а то й тисячі, то хтось заробить непогані гроші на абсолютно такому рівному місці.
Реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання здійснюватиметься до 5 березня 2013 року, якщо, звісно, цієї процедури не відмінять. Адже вже подали законопроект про скасування незалежного оцінювання. Ставлення до цього педагогів та учнів. Зовнішнє незалежне оцінювання ставить дітей у рівні умови при вступі у вищі навчальні заклади. Воно в якійсь мірі унеможливлює корупцію у вищих навчальних закладах. Воно дає можливість дітям краще пізнати ті предмети, які допоможуть їм потім при виборі їхньої професії, адже вони вже зорієнтовані на кілька предметів, які в майбутньому їм пригодяться при навчанні, при здобутті вищої освіти. Це в якійсь мірі нівелює залежність від батьківського грошового мішка і дає можливість розумним, мудрим дітям вступити у вищі навчальні заклади, ще можливість ставитися відповідально до своєї роботи учителям. Я думаю, що це недоцільно, оскільки зовнішнє незалежне оцінювання якраз допомагає краще підготуватися до вузівського навчання, оскільки рівень підготовки в вузі є набагато вищий, ніж в школі, а тому краще підготуватися до цього за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання та встановити, який рівень знань ти маєш. Я позитивно ставлюсь до ЗНО, тому що він показує рівень знань учнів на це більш чесний спосіб поступити до вузу. Тому я би не хотів, щоб його відмінювали, але якщо відмінять, то це, думаю, викличе деякі незручності, оскільки треба буде здавати вступні екзамени до вузу і там відповідно обмежена кількість буде вузів, які можна вибрати. В Українському домі «Перемога» відбулася виставка «Тернопіль очима іноземців». У рамках проєктів «Ознайомтесь Україною» та «Тернопіль – студентська столиця України». У ній взяли участь 16 представників з різних країн, які представили більше 30 фотознімків. Про це у наступному сюжеті. Наймальовничіші і найцікавіші місцини Тернополя показали на власних фотографіях іноземці, які приїхали до обласного центру. На знімках чимало церков, драматичний театр, зимові краєвиди та багато іншого. Вже протягом 2 тижнів іноземці знайомляться з Тернополем, фотографують самі цікаві місця, самі красиві, які їм подобаються, також пишуть статті, роблять презентації. Всю цю інформацію вони публікують на сайтах та блогах своєї країни, для того, щоб познайомити громадян своєї країни з Тернополем. Саме більше їм подобається озеро, природа Тернополя, вражені його чистотою, привітністю, гостинністю тернополян. Учасниця виставки, жителька Китаю Трейсі, каже, що особливі враження залишилися від прогулянки на озері, оскільки вона ще ніколи не ходила по замерзлій водоймі. Також увагу привернули місцеві парки. And I went to some churches to take the... Ми зробили досить багато фото біля церков. Особливо найбільше, так, напевно, що Петра і Павла, тому що там були живі звірі. А ще, каже дівчина, у Тернополі привітні та люб'язні люди, з якими приємно спілкуватися. Дуже добре, що Тернопіль один з самих міст, які взяли участь в проєкті. Завжди фотографії, які роблять гості міста, не важливо, чи це є іноземці, чи не іноземці, вони є цікаві, тому що можна побачити своє місто зовсім в іншому вигляді. Леонід Бицюра наголосив, що ця виставка важлива для тернополян, адже популяризує наше місто за кордоном. Міжконфесійне водосвяття з нагоди свята Хрещення Господнього, або як його називають у народі Водохреща чи Йордан, відбудеться у Тернополі в суботу 19 січня. До участі запрошено представників різних єпархіальних управлінь. Водосвяття відбуватиметься біля хреста, встановленого на набережні Тернопільського ставу з нагоди 1020-річчя Хрещення України. Початок о 12-й годині, повідомляє сайт ОДА. Управління Тернопільсько-Бучацької єпархії завітали колядники. Артисти Народного художнього театру «Дивосвіт» заколядували владиці Нестору, архієпископу Тернопільському і Бучацькому. Бачили святкове дійство і наші кореспонденти. Тернопільський «Дивосвіт» – єдиний в Україні серед шкільних театрів, якому надали звання народного. Ми вже давно, це 18 років, співпрацюємо з Свято-Троїцьким духовним центром Київського патріархату Православної церкви, отцем Павлом. Дуже приємно, що їхні діти, власне, сьогодні Адріан і Зінкевича, отця Анатолія,
Антон, син його, також будуть виконувати у цьому різдвяному дійстві «Ходіння з Маланкою» головні ролі. Несемо Боже Слово, Божу коляду між люди. За час різдвяно-новорічних свят маленькі артисти Дивосвіту подарували святковий настрій багатьом. Благодійні вистави – це безцінний досвід для дітей, зазначає художній-керівник театру Ольга Матвієвська. Діти зі сльозами, так само, як і глядачі, ці старенькі хворі люди і в будинку перестарілих, і так само в онкодиспансері, дякували, цілували дітей, дякували дітям. Так що так працюємо. Владика Нестор, архієпископ Тернопільський і Бучацький, поблагословив маленьких артистів. Зазначив, наскільки важливо зберігати різдвяні традиції. Воно нагадує кожному з нас про те, хто ми є і яку ми повинні будувати державу, яка є наша нація, українська, сильна, незалежна. Тому нехай всемилосердний Господь подає вам здоров'я, подає вам ще багато років життя, щоб ви могли зберігати і примножувати ці всі наші українські традиції, нести їх людям, не давати їм, щоб вони забували, хто ми такі, і нехай Господь береже від всякого зла. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу і побачимось завтра.